Вже 150 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. У Генштабі повідомляють про важкі бої на Покровському і Турецькому напрямках. Активно штурмують росіяни і на Курахівському відтинку. За минулу добу там зафіксували 32 бойових зіткнення. Росіяни намагаються зламати українську лінію оборони. І на Харківщині бої точаться в районі Вовчанська, Куп'янська та Лимана. Більше про оперативну ситуацію в районі Вовчанська та на прикордонні з РФ розпитаємо Віталія Литвина, героя України, офіцера відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії. Пане Віталію, я вас вітаю в нашому ефірі. Студія, шановні глядачі, слава Україні! Героям слава! Насамперед хочу сказати і зазначити, що бригада Нацгвардії «Рубіж» оголосила збір на наземні станції FPV. Будь ласка, зараз ви бачите QR-код на своїх екранах. Допомагайте нашим захисникам нищити ворога, донатьте. Поки ви це робите, пан Віталій, розповість нам детальніше про ці станції FPV. Будь ласка, пане Віталію. Ці станції допомагають саме FPV-дронам залітати на велику відстань і ефективно нищити ворога на Харківському напрямку, також і на Куп'янському напрямку, де виконує завдання наша бригада. Через велику активність і велику концентрацію падіння керованих авіабомб Російської Федерації ці станції можуть жити недовго, тому що ворог розуміє наш професіоналізм і нашу ефективність застосування FPV-дронів, тому що ми виявляємо штурмові групи і ще до підходу наших позицій ми їх знищуємо FPV-дронами. І ворог знищує всі ці станції керування, і вони дуже надважливі для наших сил оборони. І ми збираємо для них кошти, щоб таким чином уберегти життя наших піхотинців, які саме знаходяться на передньому краї. І ворог знищить ці станції, вони можуть жити як від тижня, так і до однієї доби, тому що ворог їх намагається одразу виявити і знищити. І тому цей збір дуже важливий, він збереже багато життів військовослужбовців та військовослужбовців сил оборони України. Тому, будь ласка, допомагайте нашим захисникам захищати нашу землю і нищити ворога. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня дуже важлива і наближає нашу перемогу. Пане Віталію, розкажіть, яка оперативна ситуація зараз на Харківському прикордонні? Ну, на Харківському прикордонні, саме ось прикордоння Харківщини і Сумщини ворог проводить артилерійські обстріли. Знаєте, там значних сил угрупування військ немає, але ворог утримує там певну кількість сил, щоб ми не перекинули свої сили, знаєте, на більш активні ділянки ведення бойових дій, на якийсь Покровський, Турецький, Краматорський напрямок. А саме безпосередньо, де виконують завдання наші підрозділи, це в напрямку населеного пункту Липці. Противник там проводить штурмові дії, знаєте, такі невеличкими відділеннями до 10 чоловік, це можна назвати навіть розвідка боєм. Якщо він десь виявляє слабину в обороні сил оборони України, він починає туди відправляти більш потужніші підрозділи, більш чисельніші. Спочатку завдає удару авіацію, артилерійським вогнем, а потім вже концентровано проводить штурмові дії. Але якщо наші глядачі допоможуть нам зібрати на наземній станції, то ми будемо нищити ці штурмові групи ще до підходу до наших позицій. А ворог продовжує стягувати сили під Вовчанські Липці? Він значних сил туди не перекидає, але він поповнює ті втрати, які ми їм завдаємо. Тобто він підтримує свої підрозділи, які знаходяться на Вовчанську і саме в районі населеного пункту Липці, щоб наші підрозділи не могли просуватися далі, не проводили штурмові дії. Тобто він там стягує таку кількість особового складу, щоб ми використовували там також свою певну кількість і не могли перекинути туди свої сили. Тобто ці сили на якісь більш такі актуальніші напрямки або напрямки, де більш проводяться штурмові дії, треба там якесь підсилення з нашого боку. А як найближчим часом на цій ділянці фронту можуть розвиватися події? От чи здатен ворог, на вашу думку, піти більшими силами у наступ і спробувати прорвати нашу оборону, або ж відкрити нову ділянку фронту? Знаєте, щоб йому відкрити нову ділянку фронту, треба перекинути певну кількість підрозділів, бригад, це військові шпиталі розгорнути, паливно-мастильні матеріали підтягнути. І це буде виявлено вже заздалегідь. Тобто такої раптовості не будуть, і туди будуть перекинути підрозділи Сил оборони України, які вже будуть чекати ворога на тому напрямку. А саме на Харківському напрямку, де зараз ворог веде бойові дії, це Липці та Вовчанськ, ворог може там близько, знаєте, їм треба буде дві доби, щоб з тим
тимчасово окупованої території або з глибини Російської Федерації перекинути якісь певні сили і проводити там активні штурмові дії. Але сили оборони України вже будуть готові до таких штурмових дій, тому що ми спостерігаємо, розвідка ведеться безперервно, і ворог ніде не пересувається без нашого пильного ока. Для того, щоб ворог не міг активно і вдало діяти, нашим захисникам потрібні FPV-станції. Тому, будь ласка, допомагайте. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня допомагає нищити ворога і рятує життя наших бійців. Будь ласка, QR-код ви зараз бачите. Допомагайте. А скажіть, будь ласка, ви вже сказали, що ворог йде невеликими групами. А як взагалі вони от діють, чи міняють свою тактику, і яку техніку вони задіюють під час своїх штурмів? Знаєте, це від підрозділу до підрозділу ворога, від ділянки до ділянки ворога залежить. Але він відправляє спочатку невеликі групи, це відділення там 10-12 чоловік, вони проводять розвідку боєм, виявляють вогневі засоби Сил оборони України, щоб потім, якщо десь вони розуміють, що на цьому напрямку вони можуть мати успіх, вони відправляють туди взвод рот особового складу і також завдають ударів авіації, тобто керовані авіабомби. А якщо вони впираються, десь їм треба взяти, знаєте, якусь смугу, в них стоїть задача, вони просто будуть нищити авіацію, артилерію, тому що в них дуже велика кількість артилерійських боєприпасів, дуже велика кількість оперативно-тактичної авіації, які вони задіють. І вони просто, знаєте, тактика в них незмінна ще з Алеппо, Рубіжне, Маріуполь, Бахмут, Авдіївка. Вони просто будуть зносити квадрат за квадратом, посадку за посадкою і просуватися, просто випалюючи все живе на своєму шляху. Пане Віталію, є дві думки стосовно наступу росіян на Вовчанськ. Перша, вони застрягли у наступі, дійшли до річки і самі себе загнали в такий кут. Або ж друга думка, таким чином вони відтягують наші сили з інших напрямків. Як ви вважаєте? Знаєте, я вважаю, що ці дві думки дуже правильні. Ворог почав просуватися, і він, знаєте, він розумів, що він відтягне певні сили, певні підрозділи, військові з'єднання, це і технічні засоби наші, і додаткові боєприпаси, які ми будемо там витрачати. І ворог був готовий йти до тих пір, доки ми його не зупинимо, або він не впереться в якусь природню перешкоду. І тобто, де ми його зупинили, ворог там зупинився і починає проводити, знаєте, інженерно-фортифікаційні споруди. Але він домігся своєї другої задачі – це відтягнути певну кількість наших сил оборони України на цей напрямок, певну кількість військового озброєння і техніки, певну кількість ресурсів і боєприпасів, які ми там витрачаємо. Але в нас є також ділянки Куп'янський, Турецький, Краматорський напрямок, де нам би не завадила додаткова кількість підрозділів, додаткова кількість артилерійських боєприпасів. Але таким чином ми вимушені їх витрачати на напрямку Вовчанськ, на напрямку Липці. Пане Віталію, от ви кажете, що ворог зараз намагається робити фортифікаційні споруди. А оці FPV-станції, на які ви збираєте кошти, вони здатні зашкодити побудові цих фортифікаційних споруд ворогом? Так, звісно, якраз такі наші оператори FPV-дронів, вони нищать і групи, які проводять інженерно-фортифікаційні споруди, і професіоналізм наших розрахунків FPV такі, що вони просто можуть заносити фугасний боєприпас просто прямо в бліндажі до противника. І таким чином ми нищимо їхні фортифікації, і ці станції дуже надважливі, тому що, як вже я наголошу, їх ворог хоче постійно знищити, щоб ми не нищили їхню живу силу, техніку та їхні інженерно-фортифікаційні споруди. Я прошу всіх небайдужих доєднуватися, всіх, хто хоче і бажає наближати нашу перемогу. Допомагайте, будь ласка, нашим воїнам нищити ворога і захищати нашу вільну Україну. QR-код ви зараз бачите на цих на своїх екранах. Так само ви можете цю розмову з паном Віталієм подивитися на нашому YouTube-каналі. Для того, щоб, знову ж таки, побачити QR-код, допомогти нашим воїнам, задонатьте. Кожна гривня має дуже важливу місію для того, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую вам дуже, пане Віталію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую вам і дякую глядачам. Нагадаю, це був Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії.